Збірний пункт обласного військкомату у Здовбиці. Сьогодні сюди продовжують прибувати хлопці, яких забирають до війська після відновлення обов'язкового призову. Усіх попереджають, особисті речі обшукають, щоб не було, бува, чогось забороненого. Іво, руч! Трохи. Хлопці кажуть, відчуття у них доволі змішані, проте це не причина відмовлятись від свого громадянського обов'язку. Мама спочатку плакала, але потім віднеслася до цього з гордістю, що її син буде служити у Збройних силах України. Страх перед комісією був, але поговоривши з військовими, то вже його немає. Один уже служить, каже, добре. Понравилось. Хлопці запевняють, що військові комісари ставляться до них нормально і короткотермінові умови перебування на збірному пункті теж влаштовують. Олександр із Сарненщини запевняє, що про отриману повістку не шкодує. Свої життєві обставини, якби не робилось таке в країні, то не було б такого стимулу йти захищати свою батьківщину. Із призовниками на збірному пункті працюють військові з різних частин України, аби зрозуміти, чи підходять вони для служби у тому чи іншому роді військ. Найголовніше, в чому запевняють після відновлення призову, строковики в зону АТО не їдуть. Але вони також будуть жити в напруженому ритмі бойової готовності. Чому? Тому що армія з минулого року винесла деякі висновки. Наша частина за минулий рік провела стільки навчань, скільки вона не проводила за 10 років до цього. Загалом же після річної паузи призов на Рівненщині пройшов вдало, констатують у військкоматі. А вже наприкінці літа почнуть готуватись до осіннього вручення повісток. Відправлено військової частини понад 500 чоловік. Призив на строковську службу завершується 25 червня. План ми виконуємо на 100%. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».